Щоб взимку було тепло, жителі Рахівщини багато працюють. Так влітку дрова потрібно заготувати, а от взимку їх потрібно постійно колоти та що 3 години спалювати в котлі, для того, щоб тримати відповідну температуру. А це, як ми знаємо, не надто комфортно з огляду на сучасні умови життя. Аби як годиться приготуватися до зими, інколи і літа замало. Не кажучи вже про постійний головний біль тутешніх, звідки взяти дрова, яких, згідно зі статистикою, достатньо на паливному ринку. Однак реалії зовсім інші. Якщо взяти в розрахунку, скільки потрібно для опалення будівель в нашому селі, то і подивитися, які об'єми лісгосп вирубує, то це не співставні речі. Тобто потреба є значно в більших кількостях. Відповідно, ціна би була менша і, відповідно, менше, легше би людям отримувати ці дрова. Тільки за приблизними підрахунками, аби забезпечити 1500 дворогосподарств Косівської Поляни, необхідно 15-20 тисяч кубів деревини. Цього року, за словами очільника громади, жителі отримали заледве 5 тисяч. Решту беруть хто звідки може. У більшості стараються своїх власних сінокосів розчистку робити, тому то є безкоштовно. Заодно мають впорядкований сінокіс і мають дрова. Ну, фактично ми на вибрану не маємо, у нас немає газу, яка буде ціна, така буде ціна, так люди будуть з того виходити. У селі, де ніколи не було блакитного палива, люди тільки й говорять про його переваги. Так триває, поки мова не заходить про ціну газу. Та все ж місцеві розуміють, використання дров – це постійна робота, результат якої не завжди виправдовує очікування. Тепло лише, наприклад, оце, тут у нас є обігрів печки, то лише тепло іменно в цій будівлі. Да? Там друга кімната, третя кімната, то вже йде більше з потреби тих дров. І ще коли опалюєш, то постійно маєш цей попіл із того, та постійно мусиш прибирати за тим, бо вибираєш той попіл і ціла кімната буде в тому, дихаєш тим так само. Не дуже такий великий плюс у паливних дровах. Наразі альтернативи дровам в селі нема. Палети та брикети – теж похідні деревообробки і використовують їх як допоміжне паливо через високу ціну. Та й будинки тут переважно більше 100 квадратів, обігріти які влітає в копієчку. З дровами багато роботи, багато треба місця, треба своєчасно заготовити, щоб вони висохли. Є свої нюанси. Я не скажу, що задоволені, окрім того, виходячи з того, що є пенсія невелика, то людям треба кілька місців збирати, особливо пенсіонерам, щоб вони змогли закупити дрова. Ну, люди приспособилися так, що опалюють, скажімо, одно або два максимум печки, тому стараються економити. В будь-якому випадку потрібно економити. Економити доведеться ще щонайменше 2 місяці. Та з аномальними морозами, які знову наступають, витрати дров зростуть удвічі. Тож навряд чи їх вистачить до квітня, коли в цій місцевості бодай трохи потеплішає.